Православний світ в очікуванні великодніх свят. Сьогодні українці відзначають вербну неділю. Традиція святкування давня. Вона символізує входження Ісуса Христа в Єрусалим. Сенс вербі є тоді, коли людина знаходиться на богослужінні і переживає ті духовні переживання, згадує про вхід Господній до Єрусалиму і сама уподоблюється тим людям, які зустрічали Христа, і в тому числі і вигуками «Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє». Церква та віряни теж готуються до урочистого пасхального дійства – богослужіння та зустрічі благодатного вогню. Саме роздачою благодатного вогню розпочнеться пасхальне урочисте богослужіння. Власне, багато вірян приїдуть до Києво-Печерської лаври навіть з інших регіонів України, тобто з усіх областей, з усіх регіонів, в тому числі з Буремного Сходу, з Півдня, з Півночі, з Заходу, з усіх областей будуть представники єпархії, які отримують благодатний вогонь і роздадуть його всім тим, хто хоче його отримати, не маючи можливості прибути до Києва. 30 квітня, в день Страсної П'ятниці, близько 7 години вечора українська делегація доставить святе світло з Єрусалима в аеропорт Бориспіль. І вже близько 11 вечора у Києво-Печерській лаврі на площі перед Успенським собором предстоятель УПЦ митрополит Онуфрій роздасть усім його. Заплановано, що з усіх областей прибудуть представники єпархії, отримують благодатний вогонь і повезуть його по всіх церквах і храмах України. Під час поїздки до Єрусалиму українська делегація зустрінеться з Єрусалимським патріархом. Звичайно, в рамках приїзду відбуваються офіційні зустрічі з патріархом Єрусалимським, і відбувається зустріч завжди делегації наші, які їдуть, як перш за все церковні, але й навіть світські державні, мають зустрічі з предстоятелями помісних православних церков. Окрім офіційної делегації Української православної церкви, цього року до Єрусалима вирушать ще кілька груп прочан. У суботу, напередодні дня Воскресіння Христового. Переживати святі дні, кажуть священнослужителі, треба в стані душевного миру, спокою і без сварок. Під час посту не можна їсти м'ясного, риби та молочного. Натомість до вживання рекомендують продукти рослинного походження. Примітно, монахи в цей час їдять їжу без масла. Є й такі, що починаючи з чистого четверга і до Великодня п'ють тільки воду.